Власноруч розробляли дизайн інтер'єру, замовляли меблі та навіть фарбували підлогу. У Горінчеві активна та ініціативна молодь власноруч створили хаб. Нам з моїми друзями завжди не вистачало місця, де ми могли проводити свій вільний час. І ми вирішили щось таке зробити, щоб було добре і нам, але й іншій молоді в нашій громаді. Тому ми дивилися багато молодіжних центрів, хабів, і ми вирішили, що нашій громаді теж необхідний такий хаб. І коли ми почали збиратися в приміщенні бібліотеки, ми вирішили, що ми хочемо змінити її і проводити тут свій вільний час. Почали щось вже робити, власноруч розбирати все, прибирати. І відтоді, напевно, почався такий більш зроблений, вже з ремонтом, наш хаб. Ідея облаштувати осередок для втілення креативних ідей, показу фільмів та влаштування кіновечорів виникла ще у 2022 році. Тому пані Оксана об'єднала навколо себе хлопців та дівчат з усієї громади. Було таке місце, де можна прийти не тільки відпочити, а й корисно провести час, щось повчитися і в такому напрямку. Тим більше, що в мене також є діти, яким у майбутньому будуть потребувати такого розвитку. І сама ідея молодіжного простору з'явилася, ну, буквально, можливо, роки два тому назад, але потрібно було і часу багато, і фінансових ресурсів. І так сталося, що минулого року, починаючи з вересня місяця, ми брали участь в одному проєкті від громадської організації «Інститут миру та порозуміння». Це була соціальна згуртованість в Україні, як адаптація на війну. І він стосувався молоді шкільного віку, налагодження співпраці між молоддю, шкільними педагогами та адміністрацією. Громада взяла участь у проєкті «Апшифт», у рамках якого вдалося втілити мрію у реальність. Завдяки цим ресурсам ми змогли облаштувати це приміщення. Це приміщення сільської бібліотеки, читальний зал. І провели тренінги. Так само в нас була ознайомча екскурсія у Львів для молоді, де ми відвідали молодіжні простори і центри, що дуже сподобалося дітям. Надихнуло вас? Звичайно. Мене завжди надихає молодь. Підтримують і координують школярів і вчителі, тому разом працюють над вихованням свідомої та відповідальної молоді. Тут діти можуть розвиватися і знаходити якусь спільну мову з дорослими, тому що в нас беруть участь ще деякі педагоги зі школи. І взагалі, якщо от я думаю, ну це моя думка, що коли вони вже підуть навчатися, потім в університет, вони там зможуть більше себе реалізувати. Тепер важливі, як булінг ми обговорювали, взагалі от про лідерство, як себе можуть діти проявляти як лідери, і взагалі хто це такі. І ще ми вчилися, як створювати проєкти. Я думаю, що це дуже важливо для того, щоб подальшому себе реалізовувати, от, щоб діти могли, ну, мали уяву, що таке проєкт, як його реалізовувати і для чого це потрібно. Педагоги зізнаються, налагодити діалог з учнями було важко. Та не у формальній обстановці за допомогою роботи над спільними проєктами вдалося позбутися бар'єрів та навчитися чути одне одного. Спочатку в нас із дітьми, знаєте, був такий бар'єр, ми не розумілися взагалі. А от тепер я вже їх більше розумію, що вони хочуть, їхні потреби. І взагалі, от, що треба завжди їх підтримувати. От єдине, що вони хочуть, це щоб їх підтримали. А тепер молодь вже така креативна, і вони знають, куди, чого хочуть і куди їм йти. На базі хабу вже вдалося провести 4 семінари з залученням профільних експертів різних галузей. Також організовували і благодійні заходи, спрямовані на підтримку ЗСУ. Для нас важливо, щоб нашу молодь почули, і наша молодь хотіла щось розвивати у цій громаді. Тобто спочатку ми в школах плели сітки, потім ми проводили кіновечір. Ми зібрали, ну, досить багато коштів, але скільки могли, стільки зібрали і відправили на ЗСУ. А що придбали? Авдіївку. Ми хочемо проводити літературні вечори, кіновечори також, можливо, спінг-клаб. От, можливо, запрошувати якихось спікерів для того, щоб провели, можливо, якийсь міні-тренінг.
Головне, розповідають активісти, вдалося створити затишний осередок, у якому хочеться працювати, творити та покращувати громаду. Зараз ком'юніті, що об'єдналося навколо ідеї створення молодіжного простору, складає понад 70 осіб. Ми тільки тиждень назад тому покрасили підлогу. Тепер стало це 70. А це які вікові категорії? 14-35. Часто наші думки розходяться, але ми робимо все для того, щоб ми були все разом і не сварилися. Так як нам дуже пощастило, у нас дуже дружня команда, і напевно тому нам легко комунікувати з молоддю. Зовсім скоро хаб дообладнають, і він відчинить свої двері для усіх, хто шукає платформу для розвитку – особистісного та колективного. Адже молодь – рушійна сила держави, і в її руках майбутнє європейського рівня життя в Україні.